16 листопада 2020 року ми замовили в магазині «Розетка» варильну поверхню «Electrolux». 17 листопада, близько 12 години, вона вже була у пункті видачі. Там ми її відкривали. Так вона, в принципі, таки прийшла запакована в таку плівку. Там ми її відкривали для того, щоб перевірити її стан. Так вона була запакована. Також до неї було гарантійне свідоцтво, яке ми вже безпосередньо заповнювали у пункті видачі. До неї такі комплектуючі були. Шнур без вилки, для того, що його можна безпосередньо у розетку під'єднувати. Такі червоні решітки. Чисто це все відмивається, ми перевіряли, все ціле. Друга, так само. Це все знову знімається. Це ціленьке. Так, щоб її відкрити, треба її. Все дуже якісне, гарне. Так, от внутрі. Щітки. Виглядає чудово.